В ефірі випуск новин про важливі події. В студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 5 травня. Саме цього дня народилися такі знані представники України, як мандрівник Георгій Сідов, громадські діячі Кирило Трильовський та Юрій Липа, письменники Сидір Воробкевич та Анатолій Дімаров. Вшановується пам'ять українського правозахисника Олексія Тихого. Видатний першодрукар Іван Федоров видав свою останню друковану книгу «Хронологія». А в 1949 році почала діяти Рада Європи. Лічені дні залишаються до відзначення 70-річчя перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. З цього приводу в області 8 і 9 травня пройде чимало поминальних заходів, мета яких – вшанувати пам'ять мільйонів полеглих у кривавій світовій бійні, яка найбільше зачепила Україну, по суті, кожну нашу сім'ю, кожну родину. Схилімо голови у глибокій скорботі за мільйонами-мільйонами невинно убієнних у пеклі Другої світової війни. Серед них наші рідні і близькі, наші батьки, матері, старики, молодь, діти, люди різних національностей і різної віри. Пом'янімо їх, полеглих, у нашій багатостраждальній Україні. Запалімо свічки живої пам'яті, не допустимо нової кривавої світової бойні. До Дня пам'яті і примирення та Дня перемоги над нацизмом обласне телебачення продовжує свій новий патріотичний проєкт «Пам'ятаємо, перемагаємо». Дивимося черговий відгук. Чорні слова «Друга світова війна» торкнулися моєї родини, мабуть, як і кожної української родини. Але дуже важко сьогодні говорити про мир, коли кожного дня у нашій країні ллється кров. І тому мені здається, що важливо не лише пам'ятати подвиг наших славних дідів, а також має велике значення те, як ми сьогодні живемо, як ми сьогодні примирюємося, як ми сьогодні єднаємося. Тому що наші діди зробили все для того, щоб ми сьогодні жили під мирним небом. І тепер ми маємо зробити максимум для того, щоб синє українське небо більше ніколи не затьмарювало чорні крила війни. Напередодні Дня перемоги тема війни і миру в Україні залишається особливо актуальною. Отож, про фронтові події на Донбасі і дотичні до них стисло. За минулі вихідні терористи десятки разів відкривали вогонь лише вчора, з вечора – 27 разів. За минулу добу від зброї бойовиків в зоні АТО загинули 2 українські воїни, 3 поранені. Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко 2 травня перевірив стан будівництва фортифікаційних споруд на Житомирському полігоні. Сьогодні в області побував секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Турчинов. Житомирський ансамбль пісні і танцю «Родослав» проведе концерти для воїнів у зоні АТО. Житомирщина похоронила ще одного вже 149-го загиблого на Донбасі земляка Віктора Лаговського. Наш репортаж про прощання громади з героєм. Родичі та друзі, представники влади та просто небайдужі житомиряни прийшли на центральний майдан міста, щоб провести в останню путь справжнього героя – Віктора Лаговського. Дивлячись на складну ситуацію, яка склалася в нашій країні, за покликом серця 14 липня 2014 року Віктор Лаговський пішов добровольцем на захист України. Він що чоловік, що батько, що син. Що брат, я вам не можу передати. Така це чуйна і добра людина. Я тільки зразу не могла зрозуміти, він мені не сказав, я його не підтримувала. Він мені не сказав навіть, що він пішов. А потім сказав: Оля, вибач мене, будь ласка, я не міг по-іншому поступити. Я не можу сидіти на дивані і просто наблюдати за цим, все робиться. Ти подивись, каже, гинуть які молоді хлопці, а я буду сидіти. Що я розкажу своїм внукам, коли вони мене запитають: діду, а чому ви сиділи, чому нічого не робили? Віктор Анатолійович служив міліціонером взводу номер 2 роти номер 2 батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Артемівськ». З вуст побратим на адресу героя лунали лише слова, наповнені вдячністю.
находился вместе с ним, служил с первого дня, поэтому я его знаю не просто по словам, по красивым фразам, а действительно видел его в деле. Когда я заступал с ним на дежурство, я был спокоен, что тыл закрыт, и мы службу несли честно и не переживали за то, что у нас может произойти какое-то ЧП, потому что я был уверен в своем надежном товарище и партнере. Кожен день, ризикуючи своїм життям, Віктор Легоський захищав Україну від нападників. Мріяв повернути в нашу країну мир та спокій, але доля розпорядилася інакше. В лютому 2015 року ворожа куля обірвала життя патріота України. Коли Україна постала перед страшним ворогом, він, не вагаючись, пішов захищати. Це справжній герой. Ми маємо кожен наслідувати, пам'ятати і берегти пам'ять про таких героїв. Нехай його життя і його подвиг стане взірцем для всіх, хто залишається жити. Про інші резонансні події в Україні і світі. Кількість жертв землетрусу в Непалі перевищила 7500 осіб. Минулої доби в Україні зафіксовані 54 ДТП, в них загинуло 8 громадян. В Києві злочинці розстріляли міліцейський патруль. Два міліціонери загинули, нападники затримані. Міністерство внутрішніх справ заборонило наклейки на державних номерах автомобілів. «Укрпошта» ввела з 1 травня нові тарифи на поштові послуги. Глава держави призначив голів Володарсько-Волинської та Черняхівської райдержадміністрації. У Бердишеві до Дня перемоги відкриється меморіал слави. В обласній науковій бібліотеці відкрилася ювілейна виставка художника-графіка Юрія Бірюкова. Післязавтра в Житомирі перебуватиме група журналістів з Данії. 21 травня в нашому телецентрі пройде концерт заслуженої артистки України Марини Одольської. Ще однією знаковою подією цього року стане відзначення тисячоріччя упокоєння великого князя Київського Володимира, який свого часу створив потужну європейську державу Русь і хрестив її, і якого церква визнала святим. Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир. Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь. Правильно, і це було у 988 році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя і з гербом тризубом. До речі, ще з 13 століття у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб тризуб. І на сам кінець цитата цього першого травневого тижня. «Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ». Український поет Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Гарного усім настрою, приємних і лише цікавих подій. Бережіть себе, а ми зустрінемося завтра у прямому ефірі.